Велич особистості в ефірі каналу «Рада». Вітаю. Наш сьогоднішній ефір винятковий, оскільки ми сьогодні згадуємо про видатних провідників Коліївщини. Відразу двох видатних особистостей – запоріжця Максима Залізняка і сотника Івана Гонту. Про славнозвісних, харизматичних лідерів українського гайдамацького руху будемо говорити з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас. Вітаю. Коліївщина Козацько-Селянське національно-визвольне повстання вибухнуло на землях Правобережної України в 1768 році. Боротьба селян зі своїми кривдниками, католиками Речі Посполитої та євреями стали найвищим етапом гайдамацького руху. Серед його найвідоміших ватажків – козацький атаман Максим Залізняк, котрий народився близько 1740 року в селі Медведівка, що на Черкащині. 13 років Залізняк пішов на Запорізьку Січ, де був приписаний до Тимошівського курення. В 1767-му став послушником Мотронинського монастиря, згодом на заклик козацького атамана Йосипа Шелеста приєднався до повстання проти Польщі. Після його смерті випадкового пострілу на чолі повстанців став Максим Залізняк. Повстанська рада проголосила його гетьманом і князем Смілянським, а сам він заявив про відновлення гетьманщини. А ще одного керівника Коліївщини Івана Гонту призначила полковником і князем Уманським. Сотник Уманської надвірної міліції Гонта, котрий народився в 1740-му році в селі Росішки Чернівецького району, був довірною особою Селезія Потоцького. Отримав загарну службу у володінні два села – Росішки і Орадівку, що дали річний прибуток 20 тисяч злотих. На власні кошти збудував церкву Святої Параскеви у рідному селі. Разом із дружиною робив значні пожертвування на храм, за що обоє удостоїлися честі бути намальованими у цій церкві. Зображення збереглося і донині. Ну, власне, можна розпочати, що ж означало слово Коліївщина, окрім того, що це був селянський гайдамацький визвольний рух проти своїх поневольників. Адже його назви по сьогодні, назва Коліївщина по-різному трактується і має різне значення. Ви, як філолог, що скажете з цього приводу? Так, звісно, але я б ще хотіла наголосити на тому, щоб наша шановна аудиторія розуміла, що усе 18 століття – це і є Коліївщина. Тобто Коліївщина – це не тільки 1768 рік, і ми зараз це доведемо. Щодо назви Коліївщина, найпростіше, начебто етимологія від українського «колоти» – вбивати. Так, колоти тварину, колоти худобу. Була така традиція у нас, що перед тим, як колії це робили, бо людину, яка вміла це робити професійно, називали колієм, вони освячували ножі. І цей процес освячення ножів свідчив про те, що колій просить пробачення у тваринки за те, що він їй завдає смерті. Він має завдати її смерті так швидко, щоб тваринка цього не усвідомлювала. Це одне із значень, яке базується на нашій етимології. Але я, пані Наталю, починаю схилятися до іншого значення. Інше значення закорінено в польську мову. В польській мові є термін «служба колійова». Що означає «служба колійова» по-польському? По-польському це означає «надвірна служба». Що таке надвірна служба? Надвірна служба – це міліційні загони, які організовували польські пани, які окупували нашу з вами святу землю, зокрема Правобережжя, зокрема Поділля, Київщина, Братславщина і Волинь. Вони тут мали найбільші латифундії. І щоб захистити ці латифундії, ці свої земельні наділи, вони набирали українців, робили з них міліціянтів, так звану службу колійову. Тобто одним із таких лідерів був Гонта свого часу? Саме так. І таких гонтів по цілій країні було дуже багато. Небезпека полягала в тому, що в будь-який момент ці українці повертали зброю проти свого поневолювача. Здавалось би, той же Гонта – багата людина. Абсолютно правильно. У нього все є. Так, абсолютно правильно. Тому, котре із тих значень лягло в основу Коліївщини, не важить. Важить, щоб ми знали і український варіант, і польський варіант. І важить ще одно, що навіть знаходилися такі дивні люди, які казали, ну не можна так негарно називати цей історичний відрізок нашої історії як Коліївщина, тому що він асоціюється з вбивствами. Вибачте. Але вбивства були? Вбивства були, і вбивства неминучі, тому що свобода не здобувається в інший спосіб, як через агресивне обстоювання себе з допомогою зброї, якщо всі інші методи вже вичерпані. Отже, пані Наталю, оця подія, про яку ми сьогодні з вами говоримо, не випадково у травні, в червні, тому що пік 1768 року припадає саме на Зелені свята тодішні. Тобто Зелені свята, ці ножі були освячені в Холодному Яру біля Мотронинського монастиря святого місця на Черкащині, саме на Зелені свята за старим стилинця 18 травня. А Умань
було взято 21 червня, епіцентр гайдамацької боротьби. Але це кульмінація боротьби. Наш шановний глядач зрозуміє силу тих історичних подій тільки тоді, коли ми покажемо, як започатковувалася Гайдамаччина, чому припинилася Козаччина і перетекла вона в Гайдамаччину. Так от, як кажуть наші притомні історики, бо історики є різні, зокрема, блискучий дослідник цієї епохи Куліївщини пан Мірчук, це діаспорний дослідник, що Козаччина переродилася в Гайдамаччину в часи Семена Палія. Семен Палій – це 1702-1703 рік, який ввійшов в довіру польського короля Яна Собєського, і король Ян Собєський дарував йому землі на правобережній Україні. Але король Собєський не думав, що козак Палій перетворить ці землі, даровані йому від короля, у зародок майбутньої української держави. Тобто Палій настільки принципово захищав ці землі і настільки не пускав туди польської ноги, ну, що врешті-решт перетворився у серйозну українську постать. Щоб цю серйозну українську постать знищити, пані Наталю, то поляки ради собі не давали. І закликали на допомогу тих, які спільно з поляками завжди знищували українців. Тобто, коли ми говоримо про 18 століття, то усе 18 століття – це угода між постійними ворогами, які стають друзями тоді, коли треба знищити Україну. Це поляки і Росія. І поляки кличуть на допомогу російського царя Петра І, і Петро І знищує Палія, відсилаючи його до Сибіру. Що залишається робити тим людям, які мали такого провідника? Ті люди йдуть у повстанчі загони. Так, Козаччина перетворюється у Гайдамаччину, тому що слово «гайдамака» вперше ми відшуковуємо в документах 1717 року і називає їх поляк, який очолював тоді збройні сили в Україні. От суттєва різниця, ви кажете, що Козаччина поступово переходить у Гайдамаччину. Угу. Суттєва різниця між козаками і гайдамаками? Суттєва різниця полягає в тому, що гайдамаки діяли на території правобережної України. Правобережна винятково, Україна, винятково. Правобережної України, правобережна Україна була підпорядкована Речі Посполитій. Вона стала підпорядкована Речі Посполитій після 1709 року, коли Мазепа ситуативно програв битву, так, не програв війни, а програв битву, бо війна триває і досі. І з 1711 року, відповідно до угоди із Туреччиною, а 1714-11 угода з Польщею, поділили Україну правобережна Польщі, лівобережна і відійшла до Росії. А оця, власне, золота грамота, яка надавала право гайдамакам винищувати поляків та євреїв, вона дійсно існувала? Ні, золота грамота була інша, я зараз до цієї грамоти дійду, це була дійсно золота грамота Катерини ІІ, з якої стало відомо, як вона ставиться до гайдамацького руху, це золота грамота від 20 липня 1768 року. Але я переходжу, пані Наталю, до наступного етапу. Так, Козаччина перейшла в Гайдамак. Так, поляки назвали українських повстанців. Тих українських повстанців, вожака яких вони знищили, Палія спільно із Росією. Люди не перестали боротися проти Польщі, тому що Польща поневолювала їх не тільки соціально. На цьому треба наголошувати, що Гайдамаччина – це не тільки соціальне визволення, це передусім національно-визвольний рух. Це не є боротьба з католиками, це абсолютний міф, який витворили радянські історики. Це боротьба з поляками, як з етнічним колонізатором, який знищував українців тільки через те, що вони були українці, мали свою культуру, мали свою мову і, найважливіше, мали свою землю. Оце не треба йти за радянськими істориками, які намагалися перевести це в площину з панами воювали. Вони не з панами воювали, вони воювали з окупантом. Це люди, які дуже добре розуміли. Навіть є цікаві свідчення істориків, коли селяни на підсвідомому розумінні рівні казали, ми інші, ми не жиди і ми не ляхи. Я вживаю етнонімію того часу. Їх тоді не називали поляками, їх тоді не називали євреями. Куліївщина – це винятково ляхами. Ці етноніми ляхи і жиди, і крапка. Яке вони вкладали в значення, це їхнє право, розумієте? Якщо нам хтось сьогодні каже, що це неправильно, то нас це абсолютно не має обходити, тому що такою є історична правда і такою є історична лексика. Можна її називати архаїчною, якою завгодно, але такою є правда. Я переходжу до наступного етапу, який неймовірно підготував оцей стрибок Куліївщини 1768 року. Це, пані Наталі, 1734 рік. Коли оці загони,
які існували на рівні гайдамацтва, тобто на рівні повстанців, так, отих протуберанців сонця, на рівні повстанців по всій правобережній Україні, а центр – це передусім Київщина, нарешті знайшлася людина, яка їх об'єднала. Ця людина – це полковник Верлан. Прізвище треба запам'ятати, про нього ми мало знаємо. 1734 рік. Він настільки вміло міг повести це повстання, що воно знову ж таки стало загрозливою для поляків і стало загрозливою, пані Наталю, до такої міри, що повстання могло перекинутися на етнічні польські терени навіть на етнічні польські терени. Щоб знищити цього Верлена, треба було кого запросити? Російське військо. Російське військо прийшло і знищило Верлена. Слухайте, можна це все знищувати фізично, можна нас всіх по одно повистрілювати. Але ми встигаємо народити дітей. І ця ідея свободи, вона знову починає еманувати. Це неможливо знищити. І тому у тисячі... серед цих дітей знову з'являються лідери нації. Звичайно, знову з'являються лідери. І знову з'являється повстанський рух. Значить, 1734 рік, і тут 1768. У 1767 році 18 дивних людей приходять до Мотронинського монастиря, оцього сакруму української історії, без сумніву, сакральне місце. Приходять туди, начебто, стати послушникам монастиря. Так? Чому в цей монастир? Тому що монастир не раз знищували поляки. Звісно, що знищували як символ української віри. Не важить, чи це віра православна, чи це віра унійна. Це ще одна помилка, коли кажуть, що гайдамаки винищували, кулії винищували уніатів. Це дурниця повна. Навпаки, точки дотику завжди були між православними і уніатами, і правобережна Україна була наскрізь унійна. Отже, начебто вони послушники. Вони отаборилися, начебто з цією метою, щоб захищати православний монастир від набігів поляків. Серед них виробляється лідер, про якого ви назвали, перед тим вбивають іншого лідера, випадково був вбитий інший лідер, і лідером стає Максим Залізняк, той, який прийшов з Запоріжжя. А що таке Запоріжжя на ту пору? Тобто наш серйозний глядач також має це усвідомлювати. Запоріжжя – це відновлена одиниця з 1734 року, задайте повстання Верлана на правобережній Україні. Тобто, коли в 1709 році Мазепа умовно програв, січовики мусили забрати з України. Куди вони забралися? Вони забралися до Туреччини. Чи легко їм було там, в Туреччині, будувати свою січ українську? Катастрофа. Тому щойно змінилася влада в Росії, замість Петра І, Анна, потім Єлизавета. Вони вирішили, що режим ослаб, і в 1734 році вони роблять оцю колосальну історичну помилку, повертаються в Україну, і їм дають дозвіл оселитися на берегах річки Самари, так звана Олешківська січ. І очолює цю січ, пані Наталю, герой нашої з вами однієї із передач – Калнишевський. Той Калнишевський, який з січі фактично робить дуже класну офшорну зону, де він показує майстер-клас українського економічного дива і майстер-клас українського господарювання, і провадить дуже м'яку і лояльну політику щодо російського царяту, розуміючи, що ми визнали підданство російського царя. Катастрофа. Ми це визнали. Але всі ці запоріжці мають у собі бунтівну кров. Всі вони пам'ятають часи Хмельниччини, часи Дорошенківщини, часи Виговщини. І що вони роблять? Вони ватагами тікають з Січі на підтримку гайдамацького руху на правобережній Україні. Тобто таким чином і з'явився Максим Залізняк? А як же? Таким чином оця постійна наша єдність. Двох берегів плюс Галичина. Альо, ми вас не забули. Галичани, так? Тому цей Залізняк, хто сказав, що він Залізняк? Це насправді дуже, це можливо, він так себе навмисно назвав. Тому що невідомо, як він був в Запорізькій Січі записаний. Ті, які приходили на Запорізьку Січ, а про нього кажуть, що він прийшов туди 14-літнім хлопчиком, насправді змінювали свої прізвища. Звісно, що вони співчували. Тобто це на фронті сьогодні хлопці дають собі інші псевдо прізвища. Звичайно, дають собі. Так, як і у Півці давали собі псевдо. Звичайно. І оцей Залізняк бере 12, Залізняк умовно, так він себе так назвав, так, чи батько його був Залізняком, цього ми не знаємо, ми можемо лише додумувати це все. Ну, ми навіть приблизно дату народження його знаємо, не точно. Так, і ми навіть, так, пані Наталю, і ми навіть точно не знаємо, де він народився. Медведівка – це один із варіантів. Тобто він сам себе, він так сказав під час допитів, що він з Медведівки. Але дуже
ну, дивно, якщо б він говорив правду. Це би було не на користь ні йому, ні тим, хто його допитували. Ми не будемо мати часу цю тему розгорнути. На чому я хочу наголосити? Що Гайдамацький рух, рух правобережної України, і Запорізька Січ, рух на лівобережній Україні, рух вже підзвітний Росії, а це рух всупереч Польщі, вони все одно у протестних моментах єдналися. І є інформація про те, що в Гайдамацькому Русі було понад 1000 запорозьких козаків. Якщо про це би довідувалася Російська імперія, це був би відразу міжнародний скандал між Річчю Посполитою і Росією, так? Тому що правобережна Україна – це власність Польщі. Клич, який кинув Залізняк українській громаді звільнятися з-під тиску ляхів і жидів, як вони тоді називали, а жиди тоді були масовими найманцями у поляків. Поляки їм здавали в оренду українські храми. І уявіть собі, щоб українець взяв шлюб чи українець ухрестив свою землю, він мав тому жидові заплатити гроші, аби жид відкрив йому його українську церкву. Ви собі уявляєте? Далі була квота на кожного українського селянина, скільки той селянин має купити примусово горівки в того жида. Тобто, ви уявляєте, як споювали українців. Він примусово мав заплатити гроші за горівку. Так було пораховано кожного українця на наспиття. Вибачте, то це українець мав терпіти? Син губернатора Умані, на яку пішов Залізняк, згадував, чого ви дивуєтеся, що така була реакція Гонти, колишнього сотника губернатора Уманщини, що він повстав проти поляків. Коли мураху зачіпають, вона починає кусати. А це зачепили людину, принизили її гідність, її право на своїй землі, та ще й, каже він, такого як Гонта. І він мав це стерпіти? Це, каже, людина з протилежного табору, яку, до речі, врятував від смерті Гонта. Тобто я вже забігла наперед. Найважливіше, пані Наталю, от в цій події травень-червень 1768 року було взяти Умань. Чому Умань? Тому що Умань була епіцентром латифундій Потоцького, Францішка Потоцького, який володів величезною кількістю земель. І в Умані скупчилася велика кількість, власне, тих польських магнатів і жидів-орендарів, які стільки крови випили з українців, що це треба було вже врешті їх поставити на місце. Історичне визначення уманська різанина. Там було зарізано від 2000 до 20 тисяч тих жиляхів, жидів, про які ви згадуєте, і навіть українців. Так, звичайно. Отже, як це відбулося? Губернатор Уманщини, управитель, це кажучи нашими теперішніми словами, мав свій загін оборони. Цей загін очолював його величність Гонта. Гонта, який здобув добру освіту, перфектно володів польською мовою, не лише говорив, читав і писав, був дуже імпозантною людиною, володів фантастичними шляхетними манерами. Дуже важливо тоді було вміння спілкуватися із жінками. Увага! Це на замітку сьогоднішнім чоловікам. Крім того, він був дуже красивий собою, і поляки в його особі мали надзвичайно надійну особу. І коли в Умані довідалися, що Залізняк іде походом на Умань, і до нього пристають масово всі українські села і вітають його Залізняка з хлібом і сіллю, то Гонта присягнув на ринку в Умані на вірність полякам, а жиди несли йому цілі полумиски всіляких коштовних речей, намагалися його будь-яким чином обдаровувати, щоб він їх захистив. Звичайно, вони боялися за своє життя, але я думаю, що ще перед тим відбулися якісь перемовини між Гонтою і Залізняком, що це відбулося не так театралізовано просто, як пишуть історики, що вони зустрілися, загін надвірний, кольйовий загін Гонти і Залізняка подали один руку, усміхнулися і пішли брати Умань. Перемовини, напевно, були, і доноса про ці перемовини робили, звичайно, жиди цьому управителеві Умані. Але прямих доказів не було, тому Гонту відпустили. Врешті-решт вони зустрілися, зійшлися. Гонта сказав своїм козакам із цієї надвірної міліції: ми переходимо всі на бік Залізняка, на бік повстанців. Чи ви переходите? Не було жодної людини, яка сказала: не переходимо. І тоді, коли про це дізналися в Умані, масово українці з Умані почали переходити на допомогу Гонті. Гонта, пані Наталю, був надзвичайно шляхетною людиною. Коли він вже йшов разом з Залізняком на Умань, і поляки це усвідомили, особливо той, який дивився в далековид, зверніть увагу, яке гарне слово, не бінокль,
а далековид. Коли поляки були щасливі від того, що от іде Гонта захищати Умань, а раптом вони бачать, що він іде разом з Залізняком, це щось зовсім навпаки, то Гонта запропонував, що він разом із делегацією, мирною делегацією, заходить в місто, а місто було з фортечними валами, і пропонує всім полякам і жидам покинути місто. Тим, які не сприймають українців, їдьте, ви маєте свої етнічні землі, ви не вмієте жити з лагоді з нами на наших етнічних землях, забирайтеся звідси спокійно, тобто ми вас не рушимо. Шанс, а як же? Ми не рушимо вас. Життя. І ось коли він мав заходити в цю браму, знервовані, неврівноважені, як завжди, поляки, почали чинити агресивні дії, уставлені до Гонти і тих, хто йшов з ними, щинилася бійка, брама міста відкрилася, і в цю браму, звісно, що увійшли колії, яких зупинити їх вже було неможливо. І почалася оця різня, чи це так звана масакра. Що робить в цей час Гонта? Гонта, пані Наталю, в першу чергу рятує дітей управителя міста. Тих дітей, які він знав дуже добре. Його сина, який потім згадував, що якщо мураху зачепите, вона вас вкусить. Він рятує його сина, рятує його доньку, переховує їх в себе вдома, і всіх людей, кого він знав, він намагався максимально врятувати. Що робиться далі, пані Наталю? Далі робиться те, що завжди. Поляки кличуть на допомогу московитів, бо Гайдамаччина, Коліївщина – це не лише Гонта і Залізняк. Це Бондаренко, це ж полковник Журба, це Швачка, які пішли очищувати Україну на інші терени від поляків. Тобто чотири зони було розбиті. Тобто битви вже тривали по всій Україні. Тобто загроза реально була серйозною, оскільки була дуже поляки серйозна. Вирішили підключити. Поляки ніколи самі не могли дати ради українцям. Ніколи. Завжди або втручалися турки, або татари, або московити. І тоді вони спільно нас знищували. Реально, коли українець вступав в бій з кимось, то він зазвичай перемагав. Коли включалася інша сила, тоді була поразка. Але поразка лише фізична. Але як це відбулося, пані Наталю? Це відбулося не через відверту битву між московським військом і гайдамаками. Відбулося це через підступ і через зраду. Відбулося це на наше сакральне свято, на Івана Купала, 6 чи 7 липня, коли російські війська увійшли на територію України, і це страшенно стривожило Залізняка і Гонту. І коли вони підійшли до місця таборування, то їхній генерал Кречетніков, здається його прізвище, сказав, то що ви, ми підтримуємо ваш рух, ваше повстання проти поляків, ваше змагання до свободи. Ми просто йдемо зараз через Україну на підтримку польського короля Августа. А в Польщі в цей час була криза. Поляки обрали одного короля Лещинського, а поляки весь час гризлися між собою, як пси. Більшість обрала Лещинського, а меншість хотіла короля Августа другого. Як, власне, Залізний Максим Залізняк, той же, да, міг, от, скажімо так, не зрозуміти, що це були такі підступні кроки? Пані Наталя, ми весь час цього не розуміємо. Більшість українського суспільства і її провід весь час не розуміє, як їх розводять з огляду на свою внутрішню чесність, напевно. Вони не уявляють, що вони порядність можуть. А як же? Вони не уявляють, що вони можуть так діяти. Вони їм це локшину цю на вуха вішують, що ми прийшли до польського, підтримати польського короля Августа у боротьбі з барськими конфедератами. Так, бо весь час там було межособіє, тому Польща і впала у 18 столітті, три поділи Польщі. Звичайно, горілочка пішла. Звичайно, коли ж собі файно підпили. І тут один із російських чільників на прізвище Гур'єв, пані Наталю, робить приблизно так, як це у Біблії. Б'є в лице ні з того, ні з цього Гонту. І коли він вдарив його в лице, це було знаком для російського воїнства відразу закувати в кайдани і Залізняка, і Гонту. Чи припинилося тоді повстання? Ні. Повстання тривало ще цілий рік. Тобто, насправді, повстання залили кров'ю у 1769 році в травні. Як покарали Залізняка і Гонту? Це навіть страшно казати. Якщо Залізняка, як підлеглого російському цареві, відправили до Києва, то Гонту відправили до Польщі. Вибачте, я забула конкретне місто, куди його відправили.
І якщо Залізняка було покарано способом колесувати живцем, це собі навіть неможливо уявити, способом виривання ніздрів, способом випікання тавра на чолі і на щоках, способом шмагання 150 батогами, способом довічного заслання до Сибіру, це таке було зроблено Залізняком, за однією інформацією він втік і навіть долучився до загонів Пугачова повстанських. За іншою інформацією, він таки загинув на цій сибірській каторзі. Але дух гайдамацький не згас все одно. Хоч які би вони тавра нам не ставили на чолах, розумієте? Гонта цього покарали ще страшніше, ніж Залізняка. Гонту суд на чолі з Броневицьким, здається, його прізвище, вибачте, забула точно прізвище цього суддю, постановив карати Гонту 14 днів, знімати з нього паси шкіри живцем, відрубувати кожну частину тіла, руку, ногу і так далі. І ці частини тіла встромити на палях по всіх основних 14 містах Речі Посполитої. Але вже на третьому пасі, коли здирали Гонта, як було сказано у суді, він так плюгавив, яке гарне слово, він так плюгавив польського царя і польську владу, що поляки цього не могли витримати і стяли йому голову. А ще дуже є цікавий епізод, коли охороняв один Гонту, думаючи, що Гонта собі за час цього повстання благ якихось набрав, то той охоронець каже до Гонти: «Пане, завтра вас стратять. Чи не маєте ви щось мені до подарунку залишити?» Гонта, як дуже стоїчний і сильний чоловік, сказав: «Звісно, що так. Це буде пасок мій, чи пасок, наголос літературний». Цей справді подумав, що це буде якийсь пасок чи пасок. А Гонта мав на увазі оцей пас шкіри, який з нього стягнуть. І коли його вже вели знімати цю шкіру, стягувати, то цей охоронець знову його запитав: «Чи ви не забули, пане, про те, що ви маєте мені щось дати?» Той подивився на нього, усміхаючись, і сказав: «Так, звісно, ти отримаєш перший пас моєї шкіри». Тобто звідки, пані Наталю, оця неймовірна відвага? Я ще трошки про Гонту, про його відвагу. У мене трошки інша інформація. Так. Гонта вийшов на страту з лицем спокійним, веселим, наче направлявся до кумана іменини. Кат здер з нього смугу шкіри, кров чвиркнула, проте обличчя гайдамаки не здригнулося. Здер нову пасму шкірою, тоді Гонта сказав: «От казали, що буде боляче, насправді ні крихти не болить». Ну і бачачи, що безприкладна мужність Гонти справляє на присутніх протилежний вже ефект, генерал Браницький, про якого ви вже згадували, Дякую. Наказав уже на третій день відтяти йому голову і вирок виконувати уже на трупові. Вирок виконувати на трупові. Ху! І ще одне, пані Наталю, такі речі історія не забуває. Знаєте, коли наших упівців мучили, то Ольга Басараб написала в нашій тюрмі у Львові в Бригітках: «Помстіть за мене». Так от, 1934 рік, а ми говоримо про 1876 і про 1734. Минає 200 років, 1734. У 1934 році Степан Бандера організовує атентат проти міністра внутрішніх справ Польщі Піратського. І цей атентат, пані Наталю, здійснює хлопець Григорій Мацейко, який бере собі, знаєте, яке псевдо? Гонта. Ось вона, українська історія. Тобто всі ці кари, яким українцям завдали в той чи інший період, вони знайдуть свого месника. За 100 років, за 200 років, за 500 років. Це обов'язково станеться. Той Мацейко, який вбив Піратського, до речі, втік. Потім відбувся суд, звичайно, над бандерівцями. Але не випадково, напевно, він взяв собі оце псевдо Гонта. Ну, з приводу сім'ї Гонти, дружину 4 доньок доставили із села Росішок до Умані, де кілька разів прилюдно відшмагали різками, відправили у заслання. Єдиного сина гайдамацький сотник Ласенко зумів вивезти до Молдови. І ще, за поширеною у Росішках легендою, родичі Гонти, щоб уникнути подальших переслідувань, змінили своє прізвище на Максименко.
Так, і ще одне, оцих доньок Гонти, одна з яких найстарша мала 16 років, їх шмагали прилюдно при тих дітях управителя Умані, яких врятував Гонта. І ці діти, зокрема донька, приспокійно на це реагувала, ну, абсолютно не захистивши дітей. Ось вам рівень шляхетності Гонти і рівень аморальності поляків на нашій українській землі. І ось вам, пані Наталю, відповідь, звідки волинська трагедія в 1943 році. Ми цього всього не забули. Загалом, от Гайдамаччина сьогодні ретельно не досліджена, навіть ті причини, заради яких, чому, власне, почалася Колиївщина, радянський міф для того, щоб боротися із католиками. Абсолютно, речі Посполитої євреями. Ні, це національно зовсім не відповідає рух. Дійсності. Тобто сьогодні виходить, що потрібно переписати історію з цього приводу. Ні, і зробити певні висновки, щоб на цьому вчитися, на тій трагедії, яка сталася у 18 столітті. Для того, щоб переписати історію, пані Наталю, треба перестати бути рабом. І перший історик, який почав говорити про це правду, був Михайло Максимович, і ми про нього зробили передачу. Перший історик, який почав це правильно висвітлювати, був також Микола Костомаров. І один з найцікавіших історичних, одна з найцікавіших історичних розвідок про Гонту – це історика Володимира Антоновича, про якого ми з вами обов'язково ще поговоримо. Де ж ти дівся, вияр, протоптаний шалях, чи сам заріс лісом, чи то за садилину фікати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду не сховаєте над яром. Залізняка витає і на Умай позирає Гонту, виглядає. Я вам дякую за цікаву розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. Побачимось.